Пані та панове, я вас вітаю. Ми дочекалися. Збірна України вступає в боротьбу за вихід на Євро-2024 в Німеччині. В нашій групі Сі буде дуже непросто, окрім України. Також там два фіналісти минулого Євро-2020, тобто збірна Англії та Італії, а також збірні Північної Македонії та Мальти. Ну що ж, друзі, саме з родоначальниками футболу ми зіграємо на Вемблі, тож одразу цікава ваша думка, будь ласка, напишіть у коментарях, яке ж місце по ходу цієї кампанії і зрештою займе збірна України в групі Сі, тобто до початку виступів нашої команди будемо намагатися з'ясувати, наскільки ви вірите чи не вірите в збірну України, тому що, я нагадую, два перших місця напряму виходять на чемпіонат Європи у Німеччині, який відбудеться влітку 2024 року, ну а якщо ми посядемо, скажімо, третє, то там вже дуже складна схема, з якою будемо пізніше розбиратися, в наступних випусках про неї вже розповім, але перед поєдинком з англійцями, підопічні Руслана Ротаня, так само він, нагадую, виконувач обов'язків головного тренера збірної України, Сергій Ребров, скоріше за все ж очолить збірну, але починаючи з літа, Аляйн його поки не відпустив на цю міжнародну паузу, щоб тренувати збірну України зараз, але Руслан Ротань – молодий перспективний спеціаліст, який може допомогти цій команді, і перший свій матч він провів на неофіційному рівні, товариський поєдинок в Лондоні, в столиці Британії проти місцевого Брентфорда, точніше молодіжної команди цього клуба АПЛ Брентфорд Б. За цю команду, до речі, молодіжку виступають такі люди, як українець Єгор Ярмолюк. Він не зіграв проти збірної України через травму, а також Ромео Бекхем. Так, це той самий син Девіда Бекхема, один з синів родини Бекхем, Девіда та Вікторії Бекхем. Ну і він також не зіграв, але, щоправда, не через травму, як Ярмолюк, його просто не випустили з лави для запасних. Видно, ще не такий потужний футболіст Ромео, як його уславлений батько Девід Бекхем. Ну, але нас, звісно, більше цікавила ось ця збірна України, і там було багато молодих і нових прізвищ, той же Олександр Сваток, який забив свій перший гол у складі збірної, футболіст Дніпра-1, в другому ж таймі забував вже Георгій Судаков з Донецького Шахтаря, йому чудовий дався удар за меж штрафного майданчику. Ну і загалом склад у нас був досить такий гібридний. Були зміни в порівнянні з першим у другому таймі, тобто абсолютно інші футболісти виходили. Зокрема, в старті вийшов на воротах Андрій Лунін, Трубіна взагалі не залучав ротані. Тут питання, хто ж буде стояти на воротах матчі проти Англії. З одного боку Лунін, який представляє мадридський Реал і грав трохи більше цього сезону, ніж раніше через травми Тібо Куртуа. З іншого, Трубін, Анатолій Трубін, який має постійну ігрову практику за Шахтар і в чемпіонаті України, і в Єврокубках, в Лізі Європи, але останній матч, коли Шахтар вилітав від Фейнорда, Трубін отримав 7 голів, і чи довіриться в такому випадку, в таких умовах цьому голкіперу Руслан Ротань, це питання, тож побачимо. Ну і взагалі поєдинок проти Брентфорда став дуже нетиповим, не лише тому, що зіграли проти клубу, а тому, що він абсолютно за зачинених дверей проходив, навіть пресу не пускали на лондонську арену Вімблдона, а тому цей матч став таким досить містичним, таємничим, але все одно в нас є огляд цього матчу, можна подивитися це відео на каналі Legendary Balls. Збірна України перемогла, це завжди приємно, отже масивний лайк, також прошу поставити лайк цьому відео, підтримуйте український YouTube, а тому прошу підпишіться також на канал Legendary Balls, справді потребую великої вашої підтримки. Ну і збірна України потребуватиме в неділю підтримки, тим більше, що в групі Сі, а в нашому квінтеті вже розпочались матчі, всі, окрім України, зіграли. Англія в Неаполі приїхала до збірної Італії, тож повторення фіналу Євро-2020, щоправда, тоді виграли саме італійці, ну а на цей раз сталося зовсім інакше. Деклан Райс на початку гри забив з пенальті, подвоїв перевагу Харрі Кейн, для нього це 54-й гол, рекордний в історії збірної трьох левів, він випередив Уейна Руні, іншого уславленого форварда збірної Англії.
У другому таймі Італія змогла відігратися. Дебютний гол забив Матео Ретегі в своєму першому матчі. Етнічний аргентинець, який і проживає в цій країні, і грає саме за Тігрес в Аргентині, але лише в лютому він вирішив виступати за дорослу збірну Італії, хоча знову ж таки на молодіжному рівні виступав саме за Альбі Селесте. Тож перемога 2-1 англійців. Англійці наприкінці матчу грали в меншості після того, як другу жовту картку отримав Люк Шоу, тож цей фланговий захисник не допоможе англійцям у матчі проти збірної України в неділю, так само як і Маркус Решфорд, один з кращих атакувальних футболістів Англії. В іншому матчі нашого квінтету Сі збірна Північної Македонії приймала Мальту і зрештою виграла з таким самим рахунком, як і англійці-італійців, 2-1. Тобто в нас поки таке, знаєте, попереднє двовладдя англійців та македонців. Україна на третьому місці, але в нас і очок немає так само зіграних матчів. А от Італія та Мальта поки що позаду. Але ми розуміємо, що це абсолютно нічого не означає. Ну і все буде вирішуватись вже в неділю. 19:00 за київським часом, стадіон Уемблі, друзі, Англія, Україна, дуже важливий поєдинок для нас, ми чекаємо на аншлаг на стадіоні в Лондоні, ця мека світового футболу, до речі, 1000 вболівальників буде за Україну, так точно, окрім тих, хто самі придбав квитки, ще й 1000 роздасть англійська сторона тим переселенцям з України, біженцям, а також тим британським родинам, які прихистили українців. Тому чекаємо на велику підтримку. Звісно, Англія – друг України, і Британія дуже підтримує нашу державу на політичному, економічному, воєнному рівні. Але тут буде не до дружби, звісно, а саме до футболу, принаймні 90 хвилин матчу. На жаль, не допоможе збірній України як захисник київського «Динамо» і нинішній центральний оборонець Борнмута, який все ще не дебютував в АПЛ. Забарний вже майже відновився, але, звісно, його кондиції ще дуже далекі від тих, які дозволять йому грати на такому рівні проти збірної Англії. Але є хороші новини, що має зіграти, принаймні є надія, Андрій Ярмоленко, лідер і капітан збірної України. В той же час велике сподівання і на наших легіонерів. Віктор Циганков взагалі вже зараз в найкращій формі серед всіх українських футболістів. І ті ж наші представники в АПЛ теж мають допомогти Циганкову. Це і Олександр Зінченко, який так само перебуває в одній з найкращих фаз сезону для себе серед всіх українців. Він лідирує з Арсеналом в АПЛ. Мудрик, інший лондонський клуб, представляє Челсі, але також має себе проявити перед фактично рідною і знайомою йому лондонською публікою. Це ж стосується і Віталія Миколенка з Евертона, і інших наших легіонерів, Руслана Маліновського, також футболістів, які представляють клуби української прем'єр-ліги. Тож будемо вірити в збірну, тим більше, що навіть Євген Коноплянка повернувся до збірної з резерву, з лави запасних може з'явитися і забити, як це зробив він понад 10 років в тому, в 2012 році на Уемблі. Україна зіграла 1-1, той матч був в рамках відбору на Чемпіонат світу 2014 року. На загал ми з англійцями провели 8 матчів, з них у нас 5 поразок, 2 нічиїх та 1 перемога. Перемога ця сталася 2009 року, коли Назаренко приніс перемогу на Дніпро-арені українській збірній в рамках кваліфікації до Чемпіонату світу 2010. Щоправда, ось якраз останній матч, який ми проводили в чвертьфіналі Євро-2020, у нас сталася найбільша поразка. Ми програли в Римі англійцям 4-0. Що ж, краще і не згадувати такі результати, але історія пишеться прямісінько сьогодні, точніше в неділю ввечері, тож будемо вболювати за збірну України. Прошу вас всіх, друзі, приєднуйтесь, долучайтеся до стріму на каналі Legendary Balls. Ми почнемо за годину до початку матча. Буду радий всіх вас бачити, спілкуватися, вболівати і, звісно, слідкувати за всіма цікавими подіями в матчі Англія-Україна. Тож, будь ласка, напишіть у коментарях, чи вірите ви в перемогу збірної України, або взагалі з яким результатом, з яким рахунком завершиться поєдинок Англія-Україна. Також прошу поставити лайк цьому відео і будь
будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну, а Україні ми, звісно, кажемо, перемагай! Потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобі, Назаренко, рикошет м'яч у сітці!